Глянь, скільки полотенець забули на лежаках. Що ти стоїш, дивися, давай ховай в сумку, бестро, щоб ніхто не видів. Боже, какой кошмар. Ні одного полотенця на лежаках. Що за отель? Ужас. Ніфіга себе. Полякова. Володька, іди підкути до неї. Це ти сказала, чи мій внутрішній голос? Прикинь, як всі офігеють, коли я тебе відіб'ю в Полякові. Все, давай. Що? Володька, ти мене любиш, чи? Люблю. То йди замути з Поляковою, давай. Як? Ну, так як зі мною знайомився, давай. Мала, сямки будеш? Мужчина, не мешайте мені загорати. Заінтересуй її. Я, короче, на Жигуль газ поставив. Давай з козиря. Короче, мала, в мене є субсидія. Слушай, ти бердичевський пікапер. Ти попробував, у тебе не вийшло. Можеш пойти набухатися з горя. Свободен давай. Так я не поняла. Я не поняла, мадам. Мадмузеля. А що не так, а? Що не так, а? Женщина, ви взагалі хто? Питання не хто я, а питання, ким ти себе возомнила. Во, нормальний мужик. Ні, ну не Константин Меладзе, пісню тобі не напише. Але погодься, і Меладзе тобі огород не скопає. Подождите, то есть вы хотите, чтобы я и вот это... А чё не? А чё не? Він як твої пісні на перший погляд такої, але привикнути можна? Так, ладно, хорошо. Я схожу с ним на кофе, только чтобы вы отцепились, окей? Прикольний фрік. Ну що, пішли? Ах, ти ж розлучниця, а? Привикла в своєму шоу-бізнесі зі всіма наліво, направо. Женщина, ви хто? Не мішайте нам загорять, Оля, пішли. Ах, ти кобель, що на силікон потягнуло тебе?